Гарячі точки в управлінні хімічними речовинами на підприємстві. Жодне виробництво неможливе без використання хімікатів. Вони застосовуються як в основних, так і в допоміжних процесах. Досить часто через недосконалість системи управління хімічними речовинами ресурси на виробництвах використовуються неефективно. А це підвищує вирогідність заподіяння шкоди не тільки життю та здоров'ю людей, а й довкіллю. Одним із механізмів мінімізації негативного впливу є впровадження підходів раціонального управління хімічними речовинами, що дозволяє не лише знизити ризики, а й забезпечити більш комплексне використання ресурсів із максимально можливою вигодою. При цьому враховуються всі етапи життєвого циклу хімікатів – від їхнього виробництва до утилізації. Виявлення гарячих точок, тобто виробничих місць або ділянок, де спостерігається неефективне використання, неправильне зберігання, поводження та утилізація хімікатів, є першим кроком до покращення управління хімічними речовинами в компанії. Насамперед, потрібно виконати аналіз матеріальних потоків, а саме визначити та кількісно оцінити найважливіші невиробничі витрати на підприємстві. Також потрібно визначити, які хімічні речовини зберігаються і використовуються на підприємстві, та уточнити, яка інформація про ці хімікати вже доступна, а яку необхідно додатково відшукати. Забезпечення належного маркування та наявність паспорту безпеки є ключовими факторами для досягнення оптимального використання хімічних речовин та визначення кроків, які слід вжити у випадку аварії чи надзвичайних ситуацій. Щоб визначити гарячі точки, потрібно по-іншому подивитися на виробничий процес. Необхідно проаналізувати, як працівники поводяться з хімікатами на етапах зберігання, поводження та використання безпосередньо у виробництві. Для підвищення економічної ефективності споживання хімікатів та зниження ризиків потрібно звернути увагу на об'єкти, де можливі втрати хімічних речовин, наприклад, пошкоджена тара, негерметично закупорені ємності, місця, де утворюються пилові хмари під час транспортування або зважування речовин, контейнери, на яких маркування пошкоджене або відсутнє взагалі, хімічні контейнери, які використовуються не за цільовим призначенням, наприклад, для зберігання та перевезення води чи інших матеріалів, ситуації, коли працівники не використовують засоби індивідуального захисту, місця та виробничі ділянки, де працівники скаржаться на погіршення самопочуття. Визначивши гарячі точки, потрібно розробити заходи, які необхідно вжити для зменшення втрат та потенційної шкоди. Для впровадження підходів раціонального управління хімічними речовинами Центр ресурсоефективного та чистого виробництва організовує тематичні тренінги для цільової аудиторії та розробляє відповідні навчальні матеріали. Надає підприємствам консультативну допомогу та інформаційну підтримку. Пам'ятайте! Зайвої просторогі у поводженні з хімічними речовинами не буває. Якщо технологічні процеси на вашому підприємстві передбачають використання будь-яких хімікатів, зверніться до центру за консультацією. Наші експерти допоможуть вам.